Вхід не для всіх. Сьогодні до Дніпропетровської міської ради пускали лише за посвідченнями. Перед будівлею чергували міліціонери і всередині теж. Небувалий наплив правоохоронців був пов'язаний із імовірним пікетуванням адмінбудівлі громадськими активістами, як було вчора біля облради. Адже міські депутати теж зібралися ухвалити звернення до президента та Кабміну, погодившись із діючою політикою в країні. Ініціаторами цього стали депутати від фракції партії регіонів. Вони майже у повному складі прийшли на голосування. Представників інших фракцій та позафракційних депутатів не було. Без жодних обговорень звернення підтримали 87 із 88 присутніх регіоналів. Засідання позачергової сесії міськради тривало всього 7 хвилин.